Це рівень, яким користуються декоратори в Дубаї. Він має лампу OSRAM і простий у використанні. Товщину та яскравість світла можна легко регулювати. Доступні червоний та зелений кольори світла. Зовнішня проводка також чітко видна. М'яка гумова поверхня захищає від пилу, води та падінь. Має функцію відновлення екрану за 3 секунди та 2 потужні літієві батареї. Працює цілий день і показує рівень заряду, тож не хвилюйтеся про розрядку. Вікно обертається без проблем з відключенням. Підходить для стін і підлоги, малює діагональні лінії. З замовленням надсилається повний комплект аксесуарів. Підходить сантехнікам, мулярам та декораторам. Він міцний і довговічний. Замовте зараз зі знижкою 50% та отримайте в подарунок аксесуари і штатив. Зацікавлені друзі, поспішайте спробувати.